Працівники служб порятунку щодня стикаються з травмами, руйнуваннями та смертями. За статистикою, 25% рятівників страждають від депресії, 40% мають проблеми зі сном. Інструкторка з йоги Олівія віднайшла спосіб допомогти поліцейським та пожежникам боротися зі стресом. Вона проводить для них спеціальні тренування, мета яких – зменшити наслідки стресу від роботи. Такі заняття допомагають рятувальникам підвищити продуктивність, а також отримувати більше задоволення в повсякденному житті. Адже спокій – найвищий прояв сили.